Перша машина з тролейбусного депо номер 1 виїжджає о 5-й. Остання повертається, коли далеко за північ. Підприємство працює більше півсотні років. На вході стара емблема. Поруч стенд з історією тролейбусів, які обслуговували наше місто в минулому та їздять його вулицями тепер. На сьогоднішній день ми обслуговуємо 10 маршрутів. На цьому, на лівому березі, ми обслуговуємо маршрути 3, 7, 15, 14, 17 і 20. На правому березі обслуговуємо маршрут номер 2, 4, 10, 12. Перше депо обслуговує 77 тролейбусів, але це незвична стоянка для транспорту. За електротранспортом ретельно доглядають. Після рейсу кожен тролейбус заїжджає на мийку. Потім на справність його перевіряє бригада слюсарів. Для цього тролейбус заїжджає на спеціальний канал, який полегшує огляд. Осматривают рулевые тяги, крепление кардана, крепление мостов, колеса, полностью все. Если замечаний нет, то тролейбус уезжает на отстойник, там, где он, можно сказать, ночует. Если есть замечание по тролейбусу или у водителя, или у слесаря, то этот тролейбус направляется в бокс на устранение неисправности. Наразі в депо працює 31 новий тролейбус. Їх придбали за останні декілька років. Нам показали машину, яка сьогодні виїжджає в свій перший рейс і вперше відкриє двері для дніпрян. Нові сидіння, поручні, зручна панель управління. Окрім звичних тролейбусів, в депо є два тролейбуси технічної допомоги. Вони у випадку поломки доставлять машини на ремонт. В одному з боксів стоїть потужний вантажний крас, готовий до роботи. В ожиданні снігу. Зимой, коли випадає сніг на території депо, ми цією технікою убираємо сніг на території депо для того, щоб могли тролейбуси безпрепятственно спокійно виїхати на лінію. Оглядають та ремонтують тролейбуси у спеціальних боксах. Є навіть підстоп, де за допомогою обладнання старі зношені шини оперативно замінюють на нові, які чекають свого часу. Працівники депо зізнаються, що люблять свою роботу і шукають нових колег. На сьогоднішній день нам потрібні кондуктора. Середня заробітна плата 8-9 тисяч гривень. Водії тролейбуса середня заробітна плата 16-17 тисяч. Ремонтні працівники – слюсарі електрики, середня заробітна плата 6-8 тисяч. У першому депо, запевняють, головна мета підприємства – якісне та комфортне обслуговування пасажирів, які обирають дніпровський електротранспорт. Олександр Славний, Костянтин Кесар, Опен'юз, телеканал «Відкритий».